Слава, от я казала тобі, що від цих ранніх підйомів ти постарішаєш ще швидше. І що тепер? Подивись на себе. Ой! На що дивишся, Дім? Ти такий серйозний весь час, що, що вже борода відросла, це... Зурабе, я не знаю, що з вами робити. Зурабе, все гаразд. Діана, я в що? Як ти щодня прокидаєшся так рано? Я прокинувся в третій. Манікюр зробив, педикюр. Серйозно. Не собі, звичайно, комусь. Да, ну не собі, тільки сусідам робив. Що ще? Епіляцію. Ну це не рано. Зранку? Да. Ну я в третій прокинувся. Слухайте, мені, Діана, мені вчора... Діана, правильно? Так. Світлана, мені сказали минулого ефір два дні тому, що мені треба тримати ноги рівно, на землі, бо я їх постійно рухаю і вони не влізають в кадр. Можемо зробити прислугу? Можеш мені скотчем зав'язати ноги, щоб вони просто були на місці? Залюбки. До речі, всім доброго ранку. Можна заодно епіляцію зробити там, де не доробив. Сьогодні той самий день, 31 травня, коли я роблю це. Я нарешті зв'язую своїх колег. Цей день настав. О. Все, дякую. Норм? Красава. Норм, хлопці. Все? Так, як... Зручно? Дуже красиво, так? Тобі да? треба? Подобається? Ні, дякую. Ні, нормально. Добре. Я це сам придумав. Ти молодець. І сьогодні в нас четвер, 31 травня. І що буде в нас в програмі? Окрім того, що з нами сьогодні замість Діми і Слави, і Стан, і Юра, та я, Діана Гостер, доброго ранку. У нас сьогодні буде чимало цікавого. Спершу до нас прийде Роман Дуда, співак, всесвітньо відомий, український Бітлз, як його часто називають. Буде ще двоє гостей. Це українська блогерка з 200 000 підписників, це непогано. І кінорубрика. Книжковий арсенал ми дізнаємось, так, що там сталося. Новини Київщини, що сталося в цей день. Це ну просто неймовірний фільм. І моя улюблена погода. Погода. І 8 Оскарів вже у нас. 8 Оскарів вже? 8,5, 9 десь. Ну. Дорогі глядачі, я не знаю, чи ви знаєте, але ми знімаємо цей ефір в 3D. 3D IMAX. Я думаю, що сьогодні всі відчують і 4D, і вітерець, і водичку, і все те, про що ми казали на початку. А зараз давайте я вам розкажу про погоду. Давайте. Тому що, знаєте, мені здається, останні дні наші сценаристи просто копі-пейст погоду у кожен сценарій. Просто копіюють, тому що нічого не змінюється, але це добре. Тому що, за даними Українського гідрометцентру, сьогодні без опадів. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря у столиці плюс 28, плюс 30. На Київщині, у Вишгороді, Баришівці, Яготині від 25 до 27 градусів тепла. У Тетеріві, Фастові, Миронівці 27-29 градусів із позначкою плюс. У Борисполі плюс 27, плюс 28. У Білій Церкві плюс 28, плюс 30. Спека. Слухайте, а от хто де був? Вишгород. Ви були? Ні. Добре, я був. Баришівка, 1-0. Баришівка. Ні. Не був. Яготин. Ні. Ти був в Яготині? А де це Яготин? Це Київська область, це. Ні. От ти живеш 10 років, а нічого не бачиш. 11, а хто рахує? Тетерів, Фастів, Миронівка. Фастів. Фастів. Фастів? У мене там дача. Бориспіль, Біла церква. Бориспіль, де це? Що це? Що там взагалі? Там ці літачки, знаєш, може ти... Ти ж не прилітав, але... ти ж пішки прийшов з Канади. Бориспіль цікаво. Ні. Так. Добре. Рубрика? Так, але я хотіла спитати вас. Для вас 31 травня, що це за день? Він чимось відзначився у вашому житті? Це Summer's Eve. Yes. Christmas, New Year's Eve, Summer's Eve. До речі, сьогодні останній день весни. І для моїх колег нічим він не відзначився, але в нас є рубрика «Цей день в історії», і нам таки розкажуть, чому цей день особливий. «31 травня 1928 року в Києві за ініціативою президента Всеукраїнської академії наук Данила Кириловича Заболотного для боротьби з епідеміями було засновано Інститут мікробіології та вірусології. Всесвітньо відомий вчений очолював інститут лише півтора роки, однак головні принципи, закладені академіком, діють і по сьогодні. Це, по-перше, толерантні стосунки між спеціалістами колективу, по-друге, розвиток науково-дослідницької діяльності.
І нарешті по-третє, невпинний розвиток самого інституту. До структури цього сучасного центру досліджень входять 16 наукових відділів та лабораторій, підрозділ живильного середовища, дослідницьке поле, наукова бібліотека, власне видавництво та архів. Створено найбільшу у світі колекцію мікроорганізмів. У 1963 році Інституту мікробіології та вірусології було присвоєно ім'я його засновника Данила Кириловича Заболотного. Сьогодні цей науковий осередок святкує своє 90-річчя. 30 років тому, 31 травня 1988 року в Києві по вулиці Прорізній, 8, було відкрито пам'ятник персонажу улюбленого багатьма поколіннями сатиричного роману Ільфа і Петрова «Золоте теля» Михайлові Семюеловичу Паніковському. Скульптори Віталій Сивко та Володимир Щур надали постаті портретної схожості з Зиновим Гертом, виконавцем цієї ролі в одноіменному фільмі. До революції, Шурочка, я платив городовому на углу Хрещатика і Прорізної 5 рублей в місяць. 5 рублей? І мене ніхто не трогав. Більше того, він слідив, щоб Паніковського ніхто не обіжав. Замечательний був чоловік. Фігура великого сліпого з тростиною в капелюху і темних окулярах з ложечкою на ланцюжку замість кишенькового годинника виконана у бронзі. Паніковський немов поспішає наступити ногою на монету, аби ніхто не відібрав. Ліва рука людини без паспорту націлена на кишеню перехожого. Саме тут, на розі Хрещатика і Прорізної, до революції заробляв на життя кишеньковими крадіжками герої безсмертного роману. До речі, якщо до підошви лівого башмака підставити дзеркальце, то можна побачити комбінацію з трьох пальців, тобто дулю. І наостанок. Тростина Паніковського досить часто стає жертвою злодіїв-вандалів, тому міською владою планується встановити камери спостереження, аби і далі крокував Прорізною великий сліпий. 31 травня 1934 року в Києві народився український кіносценарист, письменник, член Національної спілки кінематографістів України Володимир Гаврилович Капустян. У 1957 році закінчив історико-філософський факультет Київського державного університету. З того ж року працює редактором найавторитетнішого культурологічного видавництва «Мистецтво». Також редагує нове видання української енциклопедії. У 1962-му та є сценаристом кіностудії «Укрнаукфільм». Мультиплікаційні фільми Володимира Гавриловича малеча просто обожнювала. «Ведмедик і той, хто в річці живе», «Чарівні окуляри», «Казки райського саду», «Жили-пили», «Парасолька на модному курорті», «Казка про чудодійного лікаря», «Відкритий лист селезня», «Працелюбна старенька», «Як козаки у футбол грали». Є у митця і літературний досвід. Науково-фантастична повість «Гінці Нептуна», написана у співавторстві з Юрієм Аліковим, у 79-му користувалася широкою популярністю. А вже у 83-му повість екранізували. Телефільм «Люди і дельфіни» одразу здобув прихильність глядачів. Лауреат усіх можливих дитячих кінофестивалів Володимир Капустян став володарем «Золотої туфельки» у Чехословаччині та удостоївся призу «Срібної сестерції» у Швейцарії. Ну що ж, ми продовжуємо. І давайте обговоримо, що сталося на території Київської області, на Київщині. Так, є декілька новин, серед яких є важливі і не дуже. Наприклад, з будинку профспілок зняли захисний банер. Всі пам'ятаємо, що там висіла «Свобода – це наша релігія». І ось тепер його немає. Я не знаю, що там замість цього, але всім пропоную піти на Майдан і подивитися все ж таки. Мій друг, ви знаєте, мій друг придумав цю ідею, цей банер. Mm. Він придумав про релігію? Да. Чи новий? Ні, а бувший, ти із нього, це старий. Його. Як його звати? Це секрет. Як я скажу тобі, я змушу тебе вбити. Моя мама італійця, Сичілі. Серйозно? Сичілі. Як кажу? Сицилія. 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 Ми тобі українську мову будемо виправляти. А я хотіла зробити вигляд, що я просто не почула цього. Просто не почула. Так, далі. Білоцерківець Тарас Позній, вперше в історії підняв на Еверест криптовалюту. Він це зробив з трьома іншими альпіністами. І у своєму Фейсбуку він написав, що це мій перший рекорд, і він несподіваний. Насправді... Це досить дивно, бо криптовалюта, це їх носять на таких флешках малесеньких, і
ну, не те, щоб це надто складно було, в принципі. Я хотіла сказати, просто перепрошую, що він попав до Національного реєстру рекордів, тобто піднімаєшся на Еверест з флешкою, і ти вже... Так, і, в принципі, таких рекордів можна багато поставити. Приніс ондатру на Еверест, і все, ти перша людина, яка ондатру принесла, або і станом затягни туди, і все. Ніколи. Давайте ми втроєм поїдемо. Давайте. Ти за? Це дуже дорого. Це треба зарплатню отримати. Ні, я заплачу. Ти готовий йти з нами 9 тисяч метрів? Що, ти Еверест? Готовий ти? Так, да, я вже готовий. Давайте, я це ні, подарунок. А я колись піднімався на найвищу гору Європи, Ельбрус, 5642 метри. І там мені розповіли смішну історію потім. Хтось приніс штангу величезну. Знаєш штангу? Оце? Угу. І поклав її на вершині Ельбруса. 16 кілограмів, здається. 16-24, не пам'ятаю. Ого. І всі такі, нафіга? Ну, по-перше, тягнути це важко, а по-друге, нафіга. А найбільш цікаве те, що її вкрали. Хтось вкрав з найбільшої гори Європи штангу. І... Українець був чи ні, який вкрав? Скоріше за все. Ну, знаєш, або якось... з Канади, або з Канади, чувак. Можливо, канадець. Мабуть. Ну, вниз якось легше, можна катити, просто так, штовхати ногою. Ну, так, але там трішки... Так, у Борисполі заборонили цирки з тваринами. Нарешті, 30 травня депутати Бориспільської міської ради прийняли таке рішення, і вони, до речі, приєдналися до величезного списку міст, які вже теж відмовилися від цирку з тваринами. Я зачитаю, це Київ, Дніпро, Івано-Франківськ, Черкаси, Ужгород, Рівне, Луцьк, Кам'янський, Ірпінь, Ковель, Канів, Богорчани, Боярка. Я був усюди, усюди був. Серйозно? Усюди був. Тільки в Богородчанах не був. Але це ініціатива мого приятеля Сашка Тодорчука. Сашко, я тебе вітаю. Да, і мого. Ти привіт. Молодець. А ти як ставишся до цирків з тваринами? Ну, я, слава Богу, що на Оболоні ще не заборонили. А, ти бо ходиш? У мене, я з сусідами, ми, ну, там нас троє, ми маємо цирк на набережній з тваринами. То ми, ну, бабки заробляємо серйозні і ще проводимо цей я цирк. Я думаю, Стан 100% брав участь у ході проти цирку з тваринами. Я брав. Я брав. То приходіть на Оболонь круглосуточно цирк. То ти там дресирована мавпа чи слон чи щось таке? Слон, да. Слон. Да. Бо хобот? Да. Величезний. Величезний. Давайте перейдемо до наступної думки. Броварчан закликають допомогти почистити озеро. Є місцеві дайвери в Броварах, які допомагають озеру виглядати нормально, а не гидотно. Вони вже піднялись на 100 кілограмів всякого бруду, сміття. І ось тепер вони знов закликають влаштувати такий суботник, щоб почистити все, що навколо, а самі вони пірнуть вниз і будуть з дна все діставати. Це добре. Це дуже добре. Це надзвичайно добре. Нарешті. Нарешті! Ну, слава Богу, що нарешті вони... Ну, ти та завжди мріяв про це. Бо хтось сидить на набережні, як тварина там бухає, а хтось прибирає потім. Ну, а чи вони можуть до мене прийти до моєї квартири і там трішки прибрати? У ванні? У ванні, там точно. Там ж дайвери. Там у тебе там дно таке, я думаю. Пірнатий. Ні, я купив цей спрей, енамель. Ну, цей білий в епіцентрі. Можемо порекомендувати замість дайверів спрей. Ні, перше, хай вони вичистять, тоді я посприю і буде так, як нове. А, дивіться, як з ногами? Нормально? В кадрі тримається? Все ок? Та я не чую. Тримається, да? Все норм? Да, ви мене не звільнюєте? На жаль. Так, давайте далі. Знайдено ніким незнаний лабіринт у парку Відрадний, і комунальники закликають, щоб ніхто нічого там не пересував, не чіпав, як штангу згори не спускав, тому так. Давайте берегти. Бо... Київзеленбуд закликає всіх відвідувачів цього лабіринту. Категорично забороняється переміщення декоративної кори і гранітного відсіву. Благаємо вас, не переміщуйте кору. Кору. Благаємо. Це дуже важливо. Киянам влаштують безкоштовний душ. Можливо, хтось помітив, хтось чув новини від Діани, що у нас спека. І будуть встановлені такі штуки, які розбризкують воду, і тобі не так жарко. Перша вже є в парку Перемога, тільки мене трішки бентежить те, що це буде переносна штука. І цілком можливо, що колись ці безкоштовні душі будуть перенесені з парку Перемоги до когось додому. І, до речі, збираються облаштувати 17 таких рамок у різних парках, тому приходьте, приймайте душ. Ну що, як це працює? Ви знаєте, ви бачили фотки? Чи є? А ось є фотографія на екрані. О,
Там, це неймовірно. Мені здається, там буде черга. Там мило, мило є. Я буду ходити митись так. А ви бачили цей? Ви бачили цей ролик? Вибачте, ну жаль, що ми не маємо. А цей ролик, коли ну на пляжі. Там чуваки ну, волосся там вимивають, і зверху хтось там наливає цей шампунь. І вони не споликає, але постійно це. Так, це дуже смішно, але я думаю, там не вийде таке зробити, та буде черга, я давайте відчуваю. Так зробимо. Завтрашній ефір. Проводимо у парку біля цих рамок з шампунем. Голі, звісно. Голі. Ми всі будемо голі. Не дарма ж ти епіляцію робив зранку. Я епіляцію плечей зробив. О, так, там було що робити. Ні, серйозно, я мав більше волосся на плече, ніж на голові. Це не важливо. Це дуже важлива новина сьогодні. Яка камера? Де камера? А в Києві триває Children Кінофест, який проходить одночасно ще у 20 містах України. І завтра, 1 червня, спеціальна подія, спеціальний показ мультфільму «Острів скарбів» режисера Давида Черкаського. І картині вже 30 років, тому мені здається, а я нещодавно в Києві був Комік-кон, такий велика конференція, фестиваль популярної культури. І я модерував там подію, на яку прийшов Давид Черкаський і ще двоє людей, які створили ну там «Острів скарбів», «Врунгіль», «Як козаки в футбол грали», тому подібне. Тобто всі найкращі мультфільми. Клас. І вони такі досі живі, активні, цікаві, що прям дуже класно. Їм всім за 80 років, а вони досі. Треба їх запросити до нас, до речі. Треба. Але завтра будемо дивитись «Острів скарбів». І зараз давайте подивимось кінорубрику. На торті. Головний пірат Всесвіту. Валерій Чигляєв. Мультику 30 років. І ви знаєте, що дивує? Ну, є такі, зустрічаєш людей, дядьки такі здорові, підходять і кажуть, дядя Валера, я вирос на ваших мультиках. Ось такий шкаф. Такі діти співають пісні з мультика «Острів скарбів». Розумієте? Його знають в світі. Я був на фестивалі в Единбурзі, там є будинок Стівенсона, там лежить касета на почесному місці. І там вважаються найкращою екранізацією. Українська школа, української анімації, її в професійних кругах аніма світу знають дуже добре і дуже поважають. І успіху до цього мультику. Давид Янович в хорошому сенсі хуліган такий. І ми так, коли робили це з великою любов'ю, весело, і ця енергія, вона залишається. 30 років вона залишається. Хто? Да! Ні! Мне вообще ничего не нравится, сэр! Я всю жизнь мечтал быть мультипликатором. Человек формируется в детстве. Я первую книжку свою прочел «Дон Кихота» и обалдел. А потом «Остров сокровищ», а потом «Три мушкетера» и так далее. То есть уже направление было такое романтическое. Давид Черкаський або Дод. Додік, як його ласкаво називають друзі та колеги, один із засновників українського напряму в анімації. Пригоди капітана Врунгеля, доктора Айболить, Острів скарбів, легендарні мультфільми, які створювалися ним в тандемі з художником Радною Сахалтуєвим. Так вийшло, що ми місце сошлись просто. І так всю життя. От першої до останньої картини. Всі ці движення рисували на кальці, знімали їх. Смотрели на экране, все были ах, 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 задвигались рисунки. Родноша был, когда молодой был неистовый, это сейчас он уже такой остепенился. А тогда он был неистовый, потом гиковец, рисовал он как бог. А сейчас он рисует как два бога, просто потрясающе. Режиссер раздавал каждому, зная, так сказать, способности каждого. Мультипликатор роздавав сцени по характеру движення, по міміки, по всім основним компонентам. І потім після проб смотрели. Знімався він дуже складно. Весело, але складно, тому що часу не було.
там були свої рамки такі, в радянські часи треба було до 31 грудня здати матеріал, тому що якщо не здати, то студія не одержує премію. Ми тут жили, да, цілий місяць в кінці картини ми тут жили просто. Ну, це було прекрасно, просто шикарне время. Коли пройшов цей мультик, все вимирало. Да? Двори були пусті, діти дивилися. І спочатку багато дітей дратували ці пісні. Скоріше мультик, але потім, коли вони виростали, вони вже, ну, зустрічаєш людину. О! Лорди, серепери, знайте чувство міри, і збігайте п'янство, ви як западні. Ждет вас путь близький, і чим крепче віскі, тим короче сери будуть ваші дні. Світ уяви, який з'явився, він для дітей найбільш сприйнятливий, тому що вони відкриті до уяви, розумієте? І ця мова, вона універсальна. В рамках фестивалю відбудеться 1 червня, на ньому будуть присутні і Давид Черкаський, і інші виконавці Ерли, тобто будемо чекати вас теж в цьому показі. Вау! Острів скарбів. В житті, як у кіно. Звісно, як в кіно? Вроді як в кіно. Но не як в кіно. Вау! Ну що ж, і стан. Я просто дивлюся на... Дивлюся, як ти виглядаєш? А ви думаєте, що моя голова маленька, порівняючи з тілом? Ну не тільки голова в тебе маленька і стане. Ні, навпаки, це давай я не буду хвалитися. До речі, про це. Давайте мікрорубрику, про що ми дізнались, поки йшов сюжет. Ми дізналися, що Діана сьогодні виходить заміж. І це я вважаю. О, дякую. Так, ми можемо щось подарувати? В тебе є гроші, може, чи? О, давайте. У мене є подарунки жуйка. Я люблю. О, дякую. Вітаю. А водички немає нікого? Це вже занадто. Згодна. Стан. Це просто найкращий весільний подарунок. Дякую тобі. Да, нема за що. І я бажаю вам. Нікого цього не забуду. Я бажаю вам. Глядачам? Я вам, глядачам, бажаю всього найкращого. Господи, ну хто? Одружуйтесь, так? Я бажаю тобі, Даяна, всього найкращого. І ми знімаємо це в 3D. Дякую. Ні, ну, чесно, я надіюся, що все буде суперово і насолоджуся з водою. Так, я тобі її не поверну. Це Морщинська. Кожен раз я кажу Морщинська, то мені платять 250 гривень. Але це мінус Оскар одразу. Ми домовилися, що сьогодні ми отримаємо 8 Оскарів за цей ефір. Тобто ти міняєш Оскар на бабки? Так. Морщинська. Це вже тисячі гривень заробив. Трускавицька. Я тільки тисячі гривень заробив. Ну, хто? Ці камери так швидко міняються, я в шоці. Морщинська. Трускавицька. 1250 гривень заробив. Добре. Поки я буду святкувати, ви що будете робити? Я піду на книжковий арсенал. Я теж так кажу. Бо це неймовірна подія. 200 письменників з України, 100 з-за кордону. Вчора відкрилося. Всі мої друзі були, я не був. Вони мене презирають, кажуть, що я придурок. Але це ненадовго. Сьогодні я піду, і ви теж йдіть, бо це дійсно важлива подія. Книжки, література, літери, буковки, абзац, наливки. Так, пироги там продають ще. Сходіть, книжковий арсенал. Сьогодні ми на 8-му міжнародному фестивалі «Книжковий арсенал», головною темою якого є проєкт майбутнього. Близько 200 письменників та 100 гостей із 31 країни світу завітають на цю довго очікувану подію. Близько 150 видавництв представлять свої новинки, а художники, дизайнери та ілюстратори – свої фірми і проекти.
організація як суспільне мовлення взаємодіє із книжковим ярмарком. Це буде 5 днів прямих ефірних марафонів та розмов з ключовими фігурами книжкової індустрії українською, з усіма гостями, міжнародними експертами, до яких ми змогли дотягнутися. Це буде схоже на пригоду, на челендж, на багато інших прекрасних речей. Важливо, що це вперше в історії українського радіо. А це територія дитячої літератури та дитячих видавництв, де ви можете придбати книги для своїх дітей. І, зокрема, вже придбалась книгу для свого племінника. Нашому просторі діти можуть малювати малюнки та підвитися таким чином своїм уявленням про те, що вони люблять. Всі роботи, які будуть зроблені, будуть вивішуватися на виставку негайно. І найкраще з них ми потім оберемо для того, щоб створити матеріали, які будуть поширюватися онлайн безкоштовно. Завдання проєкту «Фінанси та розвиток» є підвищення фінансової грамотності та обізнаності людей у цій сфері. Тут представлені всі книги, всі цікаві книги українських видавництв. Від «Яголарей», від «Основи», від усіх, навіть є артбуки дуже класні. Тут ми можемо поглянути на оригінальні картини, роботи художників і, крім того, послухати лекцію про модерністичні напрямки від справжніх експертів. Боже, це просто ліс. Не мій житомирський, але ліс який. А ви знаєте, я бачу дуже багато звірів, тільки я не можу їх обіймати. Мої дівчата привели мене до якогось чудового автобуса, і зараз ми туди зайдемо. А наша мистецька екскурсія добігає кінця. Ти маєш можливість відвідати фестиваль до 3 червня. Тому приходь, і культурно збагачуйся. Ви навіть не уявляєте, які сьогодні цікаві в нас гості будуть. О, так. І ми вже готуємось до їх приходу. Ми дуже готуємося. Дивись, у нас сьогодні Оскари за 3 ролі. Режисери, оператори, кейтеринг. Оскар за гостей. Best Supporting Actor, продюсер. Так. Це вже 8. Художник! 9! Композитор. Композитор! Музика. 9 Оскарів. Непогано, непогано. 10! Але ти один проміняв на гроші. Моршинська. Так. Да. А може Тускавецька. У мене спрага. Перемикайте камеру. У мене така спрага. That's good. Жуйка синього кольору. Рекомендую усім. Скотч. Це єдине, що я можу сьогодні рекламувати. Тому... І між іншим, я 54 гривень заплатив за це. Тобто, продюсери, будь ласка, після ефіру 54 гривень. Оскар за найкращу витрату грошей. Да, я рахунок не... Ну, в квартирі рахунок. Слухай, а у Романа буде Оскар? Кого? У Романа. Роман – це наше кохання. Роман сьогодні має такий піджак. Він завжди має такий піджак, що ну, але ну, 2 дні тому це було нереально. Знаєш, сьогодні як ми його називаємо? Клас. Як? Слово надається нашому актору-філософу Роману Вискребенцеву. Новини за Київським часом. We'll be right back.
Доброго ранку, шановні телеглядачі. На годиннику 7:30 в ефірі ранковий інформаційний випуск новин. Для студії працює Роман Вискребенцев. Вітаю вас. Живий журналіст Аркадій Бабченко. Вчора він вийшов до журналістів на брифінгу в прес-центрі СБУ. Його вбивство було спецоперацією Служби безпеки, повідомив глава відомства Василь Грицак. За його словами, це було необхідно для того, аби задокументувати дії реальних замовників. За словами Грицака, СБУ отримала інформацію про реальний замах російських спецслужб на Бабченка і вже затриманий виконавець, який повинен був вбити журналіста. Грицак також відзначив, сам Аркадій і його родина знали про спецоперацію. Але коло тих, хто знав, було вузьким, і цього разу витоку інформації не сталося. Дороги територіального значення перейшли на баланс області у зв'язку із децентралізацією. Відтепер за ремонт доріг у області відповідатимуть губернатори, а «Укравтодор» буде лише виконавцями. Кожна із областей отримала фінансування. Роботи на дорогах ведуться вже 2 місяці. Про це відзвітували у Міністерстві інфраструктури. Подробиці у Ксенії Герман. 123 тисячі кілометрів доріг передали на обласний рівень. Керівники областей уже встигли відзвітувати перед міністерством про виконання робіт. На балансі КОДА зараз є 1 мільярд 3 мільйони гривень, каже Славомір Новак. Щоправда, Київська область до цього часу не відзвітувала, який відсоток робіт уже зроблено. Є особливе прохання до губернатора Київської області терміново подати переліки об'єктів по митному експерименту. Без цього ми не можемо розпочати роботу. Це дуже серйозне і актуальне питання для мешканців Київської області. На сьогоднішній день виходить, що у нас нових надходжень не так багато, там є близько 300 мільйонів, і у нас є минулорічний там близько мільярда гривень. І по минулорічним власне цим коштам плюс мільярда є, скажімо так, різне бачення у різних служб. Тобто обласна адміністрація вона бачить це таким чином, що будуть ці кошти спрямовані на ремонт доріг, які були визначені переліком 2017 року. А «Укравтодор» хоче, щоб ми подали новий перелік на 2018 рік. Власне, в цьому йде загвоздка, тобто різне, скажімо так, бачення і трактування різних органів щодо вирішення цієї проблеми. У міністерстві пообіцяли відслідковувати, і якщо якась із областей не освоюватиме кошти, скеровані на ремонт доріг, звертатиметься до Генпрокуратури. Адже мати державні кошти і не використовувати їх за призначенням на потреби громади – це абсурд, заявив міністр інфраструктури. Нас категорично не влаштовує, коли виділені платниками податків кошти просто лежать місяцями, роками на рахунках. На жаль, Київська область в цьому році не найкраща область. В цьому контексті. У нас була окрема розмова з очільником. Я сподіваюся, що вжиті з ним заходи дадуть результат, і ми протягом червня побачимо гарну динаміку. Поки що її немає. Водії звичайних маршруток, які кожного дня їздять по дорогам Київщини, кажуть, є дороги гарно полатані, а є в жахливому стані. Трошки є на остановках, на деяких є не дуже. Так, ями прямо на остановках. А так, в принципі, жити можна. Ну, ремонт робили перед тим, як їздили в Чорнобиль на 26 апреля, там, знімаєте? Ну, його зробили там. А так, ну, вроді нічого. Роблять, але не кругом, скажімо так. Де найбільш проблемні дороги? А ви виїдете за Київ і побачите. Нові Петрівці, старі Петрівці. Де Демидів. Якщо ви, наприклад, в сторону Сухолуччя їду, там я Янукович колись зробив, там дорога ідеальна, ви такої більше ніде не знайдете, мабуть. А тут ніхто нічого не робить взагалі. Чорнобильська траса, Київ-Овруч, Полеське. Роблять дірки, латають, там ямки. Ну, вибиває, щоб качественно робили, не було хорошо. З цього року «Укравтодор» буде контролювати якість виконаних робіт по усіх областях. 2,5 мільярди гривень, виділені, зокрема, на Київ, будуть направлені на покращення безпеки руху. Ксенія Мірошнікова, Василь Балабан, Служба інформації за київським часом.
Нещодавно в столиці відбулася олімпіада з ментальної арифметики. Близько 700 школярів зі всієї України змагалися в умінні рахувати без калькулятора. Про унікальну методику, яка розвиває обидві півкулі головного мозку і яка може стати факультативом шкільної програми, Катерина Сидорчук. Ментальна арифметика – метод усної лічби, для навчання якої використовують спеціальні рахівниці Абакус. Часом діти вчаться обходитись без них, вивчуючи складні різних обчислень. Фарух займається незвичною арифметикою лише місяць, а вже посів друге місце у Києві. Перевіряємо його разом з вчителькою Іриною. Вона швидко рахує на абакусі, хлопець не підглядаючи, в голові. Рукою жестикулює в повітрі. Плюс 5, мінус 6, плюс 3, мінус 4, плюс 8, мінус 7. Яка відповідь? 1. Його тренер нам розповідає секрети методики. Ми ставимо на те увагу, що діти повинні спочатку правильно пальчики вивчити. От якщо ви бачите, так, ось таку схему, великим пальчиком плюс, мінус, вказівним пальчиком. Але є в нас крапики, коли діти завчають правильні пальчики, вони можуть дуже швидко виконувати дії. А от наймолодша учасниця змагань – Іринці лише 6. Вона тільки закінчує дитсадок, займається ментальною арифметикою вже рік. І на всеукраїнській олімпіаді серйозно і без остраху змагається із старшими. Інноваційна методика, як на мене. Я сподіваюся, що ми от зараз ідемо в перший клас з вересня. Сподіваюся, що це дуже нам задовиться в подальшому, у майбутньому для дитинки, що вона буде дуже швидко, вправно рахувати. Вона і зараз одна з швидких в мене діток в садочку, і я сподіваюся, що в школі ми також буде вона рівні. Таке хобі не з дешевих. У Києві воно обійдеться більше 1000 гривень на місяць. У вартість входить 4 заняття, навчальні матеріали, рахівниця Абакус та доступ до онлайн-платформи. В інших містах ціни нижчі від 150 гривень на тиждень. Один з організаторів олімпіади Роман зазначив, що йде співпраця з Міністерством освіти. І, можливо, скоро при державних школах будуть менш коштовні факультативи ментальної арифметики. Ця методика, ментальна арифметика, вона вже отримала схвалення Інституту модернізації з міста освіти при Міністерстві освіти. Тобто, ми вже маємо приходити, заключати договори оренди зі школами і за значно меншу кошт навчати дітей. За його словами, мета занять не саме вміння швидко рахувати, а розвиток обох півкуль мозку, завдяки чому дитина стає успішною у різних видах діяльності. Також до плюсів занять відносять посилення вольових якостей дитини та її здатності до самоорганізації, адже потрібно регулярно займатися вдома без допомоги батьків. А всеукраїнські злети живих калькуляторів загартовують дух змагань і прагнення до перемоги. Сьогодні два переможці вибороли путівку на міжнародну олімпіаду з ментальної арифметики в Дубаї. Катерина Сидорчук, Євген Рожко, Служба інформації за Київським часом. Ніколи не можна жити щасливо, якщо весь час тремтиш від страху. Гольдбах. Наш наступний інформаційний випуск розпочнемо вже за півгодини, а ви тим часом прокидаєтеся разом з Київським ранком на центральному каналі. Я слово передаю моїм талановитим колегам Юрію Істану та Діані. Будьте з нами. Я швиденько хочу розказати про погоду, тому що в нас вже в студії з'явився гість, і ми дуже хочемо з ним вже поспілкуватися. Тому, за даними Українського гідрометцентру, сьогодні, 31 травня, на території Київської області без опадів. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря у столиці плюс 28, плюс 30. На Київщині, у Вишгороді, Баришівці, Яготині від 25 до 27 градусів тепла. У Тетеріві, Фастові, Миронівці 27-29 градусів із позначкою плюс. У Борисполі плюс 27, плюс 28. У Білій Церкві плюс 28, плюс 30. Щойно режисерка оголосила по гучномовцю, що Оскар йде до Романа, до ведучого новин. Так що ми збираємо нагороди сьогодні і зараз зберемо ще одну за музику. Бо до нас в гості прийшов Роман Дуда. Людина колись, зараз вона тут, зараз вона прийшла до нас, а до цього вона прийшла на «Голос країни», заспівала. Озирнулись три людини, обернулись, щоб, тобто вибрали троє. Тільки ця Зміюка Тіна Кароль не зробила цього. От. А
Ти ненавидиш Тіну Кароль? Цю падлюку? Цю людину без вух? Ненавиджу! Ми з однієї сфери, тому... Це... Я поважаю цю людину. Ну, так, вона має право на свою думку. А, чому ти обрав Бабкіна? Я просто коротко нагадаю тим, хто не знає. Сидять спинами, Роман виходить, співає «Wake me up». Всі просто аплодують стоячи і повертаються люди, які хочуть забрати його в свою команду. Причому Бабкін і Потап повернулися просто одразу ж, тільки теж, ти заспівав. Я теж одразу. Я завжди дивлюсь спиною «Голос країни» так. І моментально. І, чесно кажучи, я знав, що я піду саме до нього, до Сергія Бабкіна, бо це сім'янин. До Тіни ж Кароль. Ну, точно. Але це справжній сім'янин, і в нього є свої цінності щодо цього приводу. Так, і це не лише про музику, це щось більше навіть. Ось тому він. Але не шкодував потім? Ні. Були якісь... Це було дуже круто. Ми серйозно потрошували, та ще й пісню разом. Пісню записали разом. Так, це дуже-дуже круто. Крила. Саме так. Я фанат. Дякую. Як, до речі, ви знімали кліп? Це було в Харкові, ми приїхали десь на 3 дні або навіть на 4. І знімали щось на шталк, як телефон чи щось таке. Серйозно, це дуже простий так кліп, просто? Але дуже круто вийшло. Він дуже дешевий. А куди бюджет 40 тисяч доларів дівся? Нема, ми ще поїли. А давайте зараз подивимось, куди він подівся. У нас є відео. Nice one, dude. Thank you. Nice one. Українською, будь ласка. Ні, я серйозно, дуже люблю цю пісню. А, до речі, ось у тебе дует з Бабкіним. А ти знаєш, що я дуже коротко, десь секунди 2-3, був в складі гурту «П'ятниця». Серйозно? Так, я модерував з ними прямий ефір якийсь. І із залу було запитання, чи може з'явитися у вас колись третій учасник гурту. І я просто так підійшов, став поруч, вони мене обійняли і сказали, ви знаєте, він є. І потім наш гурт розпався десь секунди через 4. Але було. Але це було. Був дуже такий досвід. Ну, для хлопців це було, мабуть, крутий тріумф. Емоційний так. Момент був. Емоційні 4 секунди. Я просто дивлюсь на тебе і весь час переживаю, бо ти мені дуже схожий на Шаю Лабафа. Тобі хтось казав? Каман! Ні? Не схожий? Ну, може, трошечки. Але більше за все, коли я без бороди, Джозеф Гордон-Левітт. Серйозно. Навіть так. Очі. Можете подивитися на Фейсбуці. Хто? Джозеф Гордон-Левітт. А хто? When I'm with... Це в яке кіно? Ви серйозно? Show me a picture. Ви маєте фотку? Я веду вже ресерч. Левітт. Та не знаю. Дуже-дуже крутий актор. В нього було декілька робіт з Леонардо Ді Капріо. Ага. Дуже цікаво. Серйозно. Але... А з ким би ви хотіли попрацювати з таких відомих співаків чи акторів? Навіть? Співаків? Та, чесно кажучи, таких досить багато. Бо всі різні, всі дуже цікаві. І, чесно кажучи, мені дуже-дуже хотілося б попрацювати десь з якимись американцями або європейцями. Або, наприклад, Монатік. Він просто з американцями чи європейцями? Наприклад, Монатік. Ні, або наш. Наприклад, Монатік. Бо він насправді дуже нам круто показують, звучить. Показують, на кого ти схожий. Так, Гордон Левітт. А ти такий, ну ви знаєте, Шайа Лабеф, ні, а ось Гордон Левітт. Гордон Левітт. А от Монатік. Але без бороди. Ні, ви бачите це кіно? Я забув, як називається. Це було минулого року вийшло. Я забув, як називається. Це про цих американських індіанів. Він у нас був Wind River. Можете Google. У вас є інтернет? не думаю, Стан, це занадто. Wind River. І в сцені в цьому трейлері так, був цей герой з бородою. Ви можете це
чи не можете? Ти так... Можете? Інтернет є! Найс! Найс! Слухай, ти перечив американці, українці, європейці. З Канади, може, Авріл Лавін чи... Хто там у вас? Бібер. Бібер же канадець. Так. Ебер Лавін. Це є наші зірки, це нашу культуру. Вони будують нову Канаду. Хто український Джастін Бібер для тебе? Український Джастін Бібер? Та у мене немає інтернету, Іво Бобол, то я не маю поняття. Вон там знову щось з'явилося. Це хто? Це ти нам розкажи. Ні. Не, ви чуєте мене? Так. Hello, do you hear me? Hello! Можу? Вони чують. Please, чекайте. Ну, вода. А. Чекайте. Close up. О, у мене спрага. Сцена, коли вони в трейлері, прикінці кіно, це такий чорнявий з бородою. Просто передивіться все кіно, і там наприкінці буде моментик. Якраз і це він, і це він. Так, ні, окей, все. All good. Як він називається? Я не знаю, але він класний актор. Він такий... Слухайте, навіщо нам ці актори? Давайте поговоримо про Романа. Так, давайте поговоримо про Романа. Роман, давайте про тебе поговоримо. Отже, хто твій улюблений актор? Я жартую, не треба. А я знаю, в соцмережах, пробач, в соцмережах ти просто написав, що в тебе скоро виходить пісня. Так, прем'єра. Саме так. Буквально ще трішечки, і ми опублікуємо нашу першу композицію, яку, ну, власне, за ім'ям Дуда. Це композиція «Зодіак». Ми знімали на неї кліп у Одесі. Буквально, якщо не помиляюся, позавчора я повернувся з Одеси. Відзнімали, дуже круто виходить. От звідки засмага. Ну, звідти і замсахман. Так, і про що пісня? Пісня, та про все, чесно кажучи. Про якусь свободу. Ви почуєте, ви все зрозумієте. Про свободу, тому ви знімали в Одесі. Так. Ну, це дійсно, ви знаєте, це море, це небо. Це люди, які є скрізь у Україні. І, чесно кажучи, ми просто хотіли щось літнього. Знаєте, і тому ми поїхали до Одеси і... Ви коли дивитеся це відео, ви навіть, я вам обіцяю, що ви навіть запах моря будете 3D? Відчувати. 3D, так. 4D. 4D. Це київський ранок. А ти був в Одесі? Одесі? Оу-є! Ой, не раз. Тому ти знаєш, про що йдеться. Я знаю. Покидала тебе доля? Кліп в Харкові, кліп в Одесі. Це круто. В Києві точно щось було. Ще не було. А ти киянин? Я киянин, так. З якого району? Оболонь. Оболонь? Не. Оболонь. Rocks. Rocks. А ти був на нас? Ти знаєш цю... Окей. Come on, it's about you, man, it's about you. Так, а можна я тоді запитаю, як людина, яка сьогодні виходить заміж? Ну, можна? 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 Сьогодні? Можна? Так. Це сьогодні буде? Прямо після ефіру, так. Це дуже дякую. Ми всі даруємо щось, в тебе гітару може. Тому в мене просто питання. Ти зі своєю дружиною познайомився на «Голосі країни». Так, саме так. Я навіть не розумію, як це трапилося, але я дуже цьому радий, серйозно. Якось ми зустрілися після прослуховування, почали розмовляти і одружилися. Все. Ні, ну я дуже люблю свою дружину, вона в мене чарівна, правда. І ви були в одній команді? Так, саме так. І ви не відчували цієї конкуренції взагалі? Просто... Ні, ну серйозно. Ти переміг її, все. Просто... Ні, я не перемагав. З нашої команди у тому році ніхто не переміг, але моя Віра була останньою з нашої це команди. Це через Тіну Кароль, цю зміюку. Так, а може заспіваємо щось? Давайте заспіваємо. Є в мене одна пісня. Я готовий. Я буду співати, так ти... Будете зі мною співати? Так. Ну, ні. Давайте, ну так, трішки. Так. Я буду. Ця пісня називається «Подорожуючи», і її я і заспіваю. Незнайоме каміння
під моїми ногами я набрався терпіння на шляху між містами, подорожуючи від міста до міста. Я відчуваю, як за плечима легшає мій тягар. Я відчуваю, як за плечима легшає мій тягар. Незнайомі споруди височили наді мною, і такі різні люди зустрічали посмішкою, подорожуючи від міста до міста. Я відчуваю, як за плечима легшає мій тягар. Я відчуваю, як за плечима легшає мій тягар. Чи пізнаєш ти мене, коли я повернуся, додому повернуся? Чи пізнаєш ти мене, коли я повернуся, додому повернуся? Подорожуючи від міста до міста, я відчуваю, як за плечима легшає мій тягар. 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 Дякую. Дуже дякую. Слухай, сьогодні у тебе невелика аудиторія. Троє. Нічого. А який взагалі найбільший твій концерт був досі? Я навіть не згадаю. Ну, мені здається, це ж на сьогоднішній день це «Голос країни». І я маю на увазі не тільки людей, які були в залі, але й телеглядачів. І... Он тоді сьогодні найбільший. Можливо. Це «Київський ранок». Ну, я не знаю, але це для мене сьогодні було досить складно встати, прокинутися. Я. Серйозно. А в котрій годині ти прокинувся? Та я не пам'ятаю, десь у, ну, десь у шостій, але... Шостій? Так, да, так, да, я знаю, це 4:30. Смішно. 4:30. Я знаю. 4:30. Звісно. Серйозно? Ну, як і ти на плечі. Так. Тільки ми з Діаною волохаті сьогодні. Так, побачте. Слухай, я просто до того, а ти хвилюєшся на сцені? Ну, звісно, інколи. І навіть зараз я трошки хвилююся. Прям страшно чи так? Добре, ні, ну зараз це, як вам сказати, ну, це... Просто хвилювання, якби я не можу його пояснити, але воно завжди є. Воно завжди присутнє. І мені здається, що саме за це хвилювання я і пишу свої пісні. Через це хвилювання. Ну, а є другий вихід. Який? Наркотики. А, так саме, да. Я пам'ятаю. А скільки тобі років? А мені 24. Просто є ж цей клуб. 28, 7. Так? 27. Come on! Ні, я проти, хочу жити я... довше. Добре. А ти на вулиці колись виступав? Щось десь два рази, чи можливо три. Нормально рази. Підзаробив? Це реальний бізнес? Я не, ну, чесно кажучи, я не знаю, наскільки це бізнес. Я робив це в першу чергу, ну, не тільки для себе, не для грошей. Я навіть, здається, нічого тоді не заробив. Саме для людей, просто для людей. Мені хотілося показати, що я можу, і зрозуміти, чи треба це комусь ще. Ось, тому я грав. І люди підходили такі, візьми 500 гривень. Ні, я для тебе це роблю. Ні, ну ніхто не кидав мені 500 гривень. Та я не пам'ятаю, навіть... Тепер будуть. Ну, дякую. Друзі, кидайте 500 гривень у вуличних мужиків. А цього літа можна десь тебе послухати? Я дуже на це надіюсь. Ми зараз працюємо над тим, щоб повністю опублікувати весь проєкт. І, можливо, на деяких фестивалях ми будемо грати. Glastonbury. Так, Rock and Ring. Так. Так. Мені хочеться ще пісню. Ще пісню? А можна? А давайте. Знаєте, оці крила звучали, а я би її зіграв. Да. Як ви? Да?
величезні стіни мого дому, а там за вікном життя. Мовчазні, я відчуваю втому останній келих до забуття. Прийде ніч, і я заплющу очі, до ранку вивітриться хміль, і вийду я у день новий охоче, свіжий подих затамує біль. Так солодко співатимуть у небі солов'ї, що посмішки не стримати мені. Так солодко співатимуть, немов у вісні. Розправлю я крила свої, розправлю я крила свої. Так солодко співатимуть у небі солові, що посмішки не стримати мені. Так солодко співатимуть, немов би у весні. Розправлю я крила свої, розправлю я крила свої. Розправлю я крила свої. Дякую. Ділайте. Стан майже пустив сльозу. Я бачила. Що? Thank you. Що? Клас. Бібер ваш. Та Бібер. Ні, ну... Ні, шикарно. До речі, той же Бібер, насправді він робить круту роботу. Я не можу сказати, що я дуже сильно його люблю, але це насправді музика — це і бути артистом — це дуже складно. І багато людей, які вважають, що це просто написав пісню і все. То ні. І це дуже багато роботи. Кожен раз ви сідаєте, ви пишете, потім йдете на студію, потім знімаєте кліп, і після цього вам потрібно це все як показати. Видати, так. Показати. А, до речі, як це от у тебе відбулося? Ти написав пісню, прийшов до Бабкіна, оцю пісню, власне? Ну, чи ви разом? Насправді, мені зателефонувала Сніжана. Дружина і... Так, це дружина Сергія Бабкіна. Зателефонували і каже: слухай, а давай зробимо разом пісню. Я кажу: окей. Я приїхав до Харкова, ми послухали пісні, і Сергій сказав, що: друже, давай зробимо цю пісню. Вона мені це подобається. Твоя пісня? Це моя пісня. Вона була вже колись написана? Ну, трішки раніше, ще до нашого знайомства з Бабкіним. Але, ну, я розумію, що і я дуже вдячний Сергію та Сніжані, бо, можливо, ця пісня ніколи б не звучала. І, ну, це дуже круто. А чи багато він змінив там? Ні, не багато, буквально декілька частин трішки коректувалося, а по тексту нічого не змінювалося. Бо текст ідеальний.
І що там змінювати? Дякую, дякую. Але серйозно, я дуже вдячний Сергію та Сніжані, бо ну, вони повірили в мене. Ми тепер теж. А у тебе бували якісь курйозні ситуації або на концертах, або під час зйомок щось таке? Ні, ну бувало щось таке, але сказати, ну, поки що ще не навиступав. Мені колись Фагот розповідав, що на одному з концертів його весь час мікрофон бив струмом в рот. Бувало і таке, так. Ну, це коли з заземленням проблеми, і вони... В тебе теж таке було? Бувало, ну але це я не можу сказати, що це сильно курйозно. Ну так, весело співаєш. Але так, я не знаю, чесно кажучи, нічого такого я не пригадаю. А на «Голосі країни» що було найважчим? Ось на сцені, коли ви виступали, все одно я розумію, що це наживо, і це багато людей. І як от сконцентруватися, що взагалі було тобі важко? Чи ти якось звик потім вже і з ефіру в ефір? Ну, чесно кажучи, я не можу сказати, що я звик до «Голосу». Мені дуже сподобалося. І, чесно кажучи, ну, це досить дійсно хороша компанія, яка допомагає молодим виконавцям і промотує їх. Ну, дійсно. Єдине, що мені трошки було складно на етапі нокаутів, це якщо можливо, можливо, ви знаєте, що таке нокаути у ЗУС. Да. Я зрозумів. Окей, ну, тобто це 9 чоловік із команди, і потрібно зайняти всього 4 крісла. І в тому етапі, ну, трішки якось було складно, бо досить багато хороших вокалістів просто їхали додому, а ми залишалися у цьому шоу. І трошки складно було в тому плані, що... Справа в тому, що над твоїм стилем, над одягом, зачіскою працюють професіонали. І, як це сказати, ну досить складно себе прийняти іншим. А-а-а. Я звик до того, що я з інструментом, що я у капелюсі, правда, сьогодні без капелюха, жарко. Ось, і... Психологічно, так? Психологічно було важко. Досить важко. Я не звик до того, що я просто стою з мікрофоном. Я привик, що в мене є мій друг Мартін, і ми разом щось якось там. Я якщо розповідаю, так я то його тримаю. В тебе гітара чоловік. Ну саме так. Це досить так. Незвично. Ну, і в тебе один друг? Чи ні? Ні, ну, один. Один. Бо зазві... А, Мартін це бренд. Мартін це бренд. А, я думав, ти але я дійсно як у Бібі Кінг, Люсіль. Щось таке. Ні, це Мартін. Ви знаєте, коли ви берете інструмент до рук, ви точно знаєте, хто це саме. Дівчинка чи хлопчик? З паличкою Гаррі Поттера. Я не знаю, як там з паличкою Гаррі Поттера, але я знаю, що вона моїм сама обирає власника, тому. Ну, можливо. Я надію, що і цей інструмент вибрав мене також. А що це тотем якийсь твій, я не знаю, амулет? Ну, його можна так називати. Ви знаєте, колись мій батько, наш з моєю молодшою сестрою, приїхав, я не пам'ятаю, з Європи, здається, чи з Африки, ну щось таке. І він привіз футболку моїй сестрі. На ній було дві такі, як шкіряні стрічки, ну з цими пір'ями. Ось. І через деякий час моя сестра поклала до шафи свою футболку. Я кажу, слухай. І тут ти. Я знайшов цю футболку, кажу, слухай, а віддай мені ці штуки, я, може, почеплю десь. Вона каже, ні, це моя улюблена футболка. І буквально через декілька днів вона приходить до мене в кімнату, тримає отак руку, каже, на, тримай. Я кажу, а що там? Тримай. Я протягую їй руку, вона вкладає туди цю пір'їну і каже, повісь на гітару і хай там висить. І ось цих пір, так, вона в мене. Від душі. Ну, це було досить давно. І я, чесно кажучи, дуже люблю цю штуку. Класно. Будемо забирати, не будемо. Просто не у треба. Нас весілля сьогодні у людини, і ми збираємо класно подарунки. Щось подарувати. Ну, я щось там знайду, у мене є ще рюкзак. Дякуємо тобі. Дякую вам. Це дуже круто, насправді. І приходь до нас ще. З нас не вистачає такої якісної музики, душевної такої атмосфери. Так, коли ти співав, я хотів встати, запросити Діану потанцювати, але вона прив'язана до батареї, до прослушки, то Айстан не захотів танцювати зі мною. Я зараз в гіпнозі. Музика класна. Дякую тобі. Ну, успіхи і побачимося на Оболоні. Так. І поки ми відходимо від цієї душевної атмосфери, ми хочемо поділитися з Романом Вискребенцевим і передаємо тобі слово, Романе. Музичні новини. Новини. Thank you.
А ми продовжимо ранковий інформаційний випуск. В студії Роман Вескребенцев. Доброго вам ранку. Військовим роботу, а роботодавцям працівників. Під таким гаслом у Національному історико-архітектурному музеї «Київська фортеця» пройшов фестиваль вакансій для ветеранів АТО. Як відбувалися пошуки роботи, бачила Каріна Троц. Військові з різних куточків України зібралися у Київській фортеці, адже тут, на фестивалі вакансій, понад 50 українських компаній представили свої пропозиції з працевлаштування. Ми займаємося профільною освітою, яка допомагає влаштовуватися саме військовослужбовцями. Ну, я представляю військову кафедру, кафедру військової підготовки Національної академії внутрішніх справ. Ми готуємо кілька спеціальностей, в тому числі військову психологію. Військових психологів готуємо. Власне, тому ми шукаємо і даємо можливості нашим військовослужбовцям себе реалізовувати подалі в кар'єрі. Це Валентин. Під час участі у антитерористичній операції дістав поранення, а наразі шукає роботу. Переконаний, що такі фестивалі дуже корисні та потрібні і для військових, і для роботодавців. Так як я зараз займаюся пошуком роботи сам, мені дуже цікаво взагалі подивитись, який ринок праці зараз пропонують учасникам АТО. Тобто, які б є посади, на які є навчальні заклади, які теж пропонують учасникам навчання і перекваліфікацію. Плюс це і знайомство, і зустріч старих знайомих теж ветеранів, тобто товаришів. А поки одні військові шукають роботу, інші представляють уже власне охоронне підприємство для учасників АТО. Його створили саме для того, щоб допомагати з працевлаштуванням ветеранам зони бойових дій. Відкрили ми своє підприємство рік тому. Основна мета – це працевлаштування ветеранів, оскільки вони стикаються з проблемою після того, як повертаються додому. І у нас такий соціально-відповідальний бізнес ми започаткували. Фестиваль вакансій перетворився на справжнє сімейне свято зі святковим концертом, де свої пісні гостям дарували гурти «Без обмежень» та «Скай», із майстер-класами для дітей та зустрічами старих друзів. Головна мета фестивалю була досягнута, і ветерани АТО поверталися додому уже не безробітними. Каріна Трос, Василь Балабан, Служба інформації «За київським часом». Ще один учасник АТО після повернення зі Сходу вирішив стати конярем. Він працює у столичному іпотерапевтичному центрі, який допомагає дітям із синдромом Дауна, ДЦП та важкими формами аутизму, а також дорослим, які потребують душевного спокою. Деталі в сюжеті Альона Сірої. Десятирічна киянка вже 8 років як на коні. Ще в рік маленькій Олеці діагностували дисплазію тазобедрених суглобів, а з часом і ДЦП. Вже у 2 роки дівчинка вперше сіла на коня. За цей час, зізнається її мама Тетяна, у Олі відбулися суттєві позитивні зміни. Рівновага улучшається. Покращується рівновага. Дитина стоїть, дитина ходить за одну руку. Хоча прогнози були невтішні. Її навіть тепер не нудить в авто. Її стало вкачувати в машині. Юна вершниця зі своїм другом і водночас лікарем, білогривим комбатом на «ти». Він покірний і слухняний, вона добра і уважна. Нині Оля не уявляє свого життя без верхової їзди. На свої спеціалізовані заняття, зауважує мама Таня, просто летить. А ще у дівчат є мрія. Ми хочемо серйозніше. Можливо, колись будемо займатися кінним спортом. Іпотерапія – це метод лікування, заснований на взаємодії людини зі спеціально навченим конем. Парнокопитних виховують та тренують спеціалісти, тобто повністю адаптують під хворого пацієнта. В іпотерапевтичному центрі працює 6 коней. Зовні різні, а за характером виховані та врівноважені. Це спеціальні коні зі спеціальним характером. Коні, які правильно складені анатомічно, певного зросту та норову. Такого коня ми навчаємо нічого не боятися. На ньому можна виконувати будь-які вправи. І він не має за будь-яких обставин на це зреагувати. Позитивний вплив іпотерапії на психічне здоров'я неоціненний, впевнені медики. Терапевтичний вплив на фізіологію дитини, на її розвиток, на її оздоровлення.
У штаті центру працює лікар-невропатолог. Він оглядає маленьких пацієнтів, дає рекомендації. А команда іпотерапевтів розробляє індивідуальну програму кожному вершнику. В нас існують курси з підготовки спеціалістів з іпотерапії. Діти з різними патологіями проходять реабілітацію в нашому центрі. Причому діти не один курс проходять. Деякі затримуються і рік, і два, і навіть 5 років з нами. Під час занять разом з конем знаходиться і коняр. Звати Віктор. На його долю випало непросте випробування. Так сталося побувати в зоні АТО. А де саме там були? В Донецькій області, в районі Амросівки, в 14-му році. Саме коли це все починалося, можна сказати. Після подій на Донеччині довго не міг знайти роботу. До коней звернувся нещодавно і не шкодує. Під час своєї зміни, а це 15 діб у місяць, в конюшні і працює, і живе. Це свого роду додатковий заробіток, якийсь мірі. І плюс моральне і фізичне розвантаження. Коня поки що не осідлав. Колись їздив верхи, то вже такою треба трошки суднути. 2014-й, пригадує, був страшний рік. І наслідки війни, каже, в першу чергу відбилися на здоров'ї самих воїнів. Я проходив комісію, і одного просто мама була. Каже, він не може бути серед людей. Ночами телевізора, телебачення дивиться. От, можливо, для таких людей, десь, щоб були якісь центри, якось їх витягувати звідти. Тому що це, каже, дуже тяжко, каже, не може бути серед людей. Його все дратує. Ночами це в інтернеті сидить, і все дивиться, ці події, все згадує. Допомагають розслабитись, звільнитись від тих думок про війну. Допомагають. Коні допомагають людям віднайти душевний спокій, а від цього залежить і здоров'я організму в цілому. Альона Сіра, Євген Рожко, служба інформації за київським часом. Краща насолода, найвища радість життя – відчувати себе потрібним і близьким людям. Максим Горький. Наш наступний інформаційний випуск розпочнемо вже за півгодини, а ви тим часом прокидаєтеся разом з Київським ранком на Центральному каналі. Я слово передаю моїм харизматичним колегам Юрію, Діані та Істану. Дякуємо, що ви з нами. Доброго ранку. В ефірі «Київський ранок». І ми просто танцюємо під заставку новин завжди. Бо всі, наш танцюють. Всі танцюють. Так, діджей Роман Вискребенцев завжди ставить дуже круту музику. А зараз про погоду. За даними Українського гідрометцентру, 31 травня на території Київської області без опадів. А вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря у столиці плюс 28, плюс 30. На Київщині, у Вишгороді, Баришівці, Ягодині від 25 до 27 градусів тепла. У Тетеріві, Фастові, Миронівці 27-29. У Борисполі плюс 27, плюс 28, а у Білій Церкві ще спекотніше. Плюс 28, плюс 30. А ти помітила, що завжди в Києві спекотніше, ніж усюди? Тільки фастів якось більш-менш конкурує. Чекайте, чекайте. Чекайте, я слухаю з продюсерами зараз. Помінили погоду взагалі. Сьогодні в Києві торнадо. Евакуація. Сніг, торнадо. Господи, не йдіть на роботу, залишайтеся вдома. А можемо полагодити знов ноги, бо ти знов. Де режисер? Тримайте ноги на землі. Я готова, якщо що. А чому, а скажіть, Роман, де Роман? А чому моє ім'я останнє було? Роман, що, я іноземець? Істаннє. Ну, перше сказали Діана, так. Юрій із Бініздана. Давай назвемо ще одне ім'я. Бо сьогодні до нас прийшла неймовірна гостя. Це Анастасія Нікіфорова. І от в тебе скільки підписників в Інстаграмі? У мене? Так. Три з половиною мільйон. 3,5 мільйони в твоїх ноги на землі. Так. 3,5 підписники у Істана. А у Анастасії 220 тисяч зараз вже.
Да, вже почти 220. Ми, ну, після цього ефіру мінімум 220 підписників і 2. Мінімум. А, твоя мама теж дивиться? Дійсно, Анастасія веде блог в Інстаграмі. Переважно вона викладає те, як танцює. І це людям настільки подобається, що сотням тисяч людей, що вони дивляться це по 20 разів, як я сьогодні. І так, це працює. І я не знаю. І... А в мене як? Є... От так, можна я... запитати, як просто? Ми дуже професійні, не переживайте. Все заплановане. Ми вчора ввечері до півночі планували, як ми будемо тебе питання питатися. Чесно, я сама до кінця не розумію, как оно работает, потому что я, ну, по сути, у меня не было какой-то там глобальной цели. Ну вот, когда я начала снимать эти видео, у меня не было цели, чтобы мои видео набирали много просмотров. И просто себе сняла видео, как я танцую дома. И когда я выставила первое видео, я поняла, что это действительно заходит людям, но непонятно почему. Честно, для меня до сих пор это остается тайной. До речі, я хотів прогортати до першого посту, щоб подивитись, може ти там, знаєш, у багатьох перші пости ідіотські абсолютно, що ти там сидиш в барі і така вобла. Але я не догортав, бо 2000 постів в тебе. Скоро ювілей буде, зараз 1900 чимось. Да. Постів очень-очень много. Но я помню, первый мой пост был сделан, ну, не знаю, где-то в 2014 году, это было очень-очень давно, и на тот момент я даже, ну, я не вела активный Инстаграм, то есть я его создала просто вот как все люди, выставить фотку я на море или фотку я с друзьями, и все. Я в пивбаре с воблою. Ну, да, можно сказать и так. Но конкретно вот заниматься этим всем я начала год назад, когда я поняла, что это может быть одним из способов заработка, к примеру. Ты богата? Очень. А ты больше зарабатываешь, чем я зарабатываю? А что это за вода в тебе, нагадай? Морщинска. А ты уже что, рік це робиш? Що роблю? Рік виставляєш на Інстаграмі. А, да. І ти 2000 пост за рік? That's like математика time. Це скільки в день? А ось яким чином ти почала на цьому заробляти? Бо мені здається, дуже багато там дівчат у Інстаграмі, які щось викладають, танцюють, співають і ще щось. Як зробити це роботою? Чесно, у мене була стратегія. Як зробити? Це серйозний підхід. Да, ну, в першу чергу я завжди смотрела на те, щоб відео були яркими. Тобто це повинна бути ярка одежда, це повинен бути, к примеру, яркий задній фон або просто якийсь чорний. Потім я, звісно, ще смотрела, в яке час виставляти ті ж самі відео, тому що у мене... А коли найкраще? Ну, у меня лично всегда заходят видео, если их выставлять там где-то в 12 или в 4, либо в 8. Вранці? Да. 4 вранці? Нет, 12... Нет, в 12 это днем, в 4 это в обед и 8 это вечером. Вот, и я вот каждый день выставляла по 1-2 видео, и статистика росла. А что пропонуют рекламовать? Одяг? Їжу, я не знаю, воблу. Ой, Боже, все что угодно. Это может быть одежда, это может быть услуги, это может быть вообще какой-то фестиваль или концерт. Площадь... Скільки коштує прорекламувати київський ранок? Можемо якось домовитись, бартер? Безплатно. Серйозно, безплатно? Тобі не платять? Ми готові. Я працюю за їду. А, до речі, ну, блін, з їдою в нас напряг. Для тебе ось Інстаграм – це, в принципі, спосіб отримувати гроші. А скільки заробляєш? Ха-ха! Та я жартую, ви не скажете. І дивись, конечно. Тобто для тебе це робота фактично. Буває таке, що ти, не знаю, танцюєш десь, і заходить, наприклад, твоя мама, ти кажеш, мама, я працюю! І... Нет, такого не было, потому что я живу отдельно от своих родителей, и если мне нужно даже что-то записать у себя дома, там, где живут мои родители, то я всегда говорю, можно мне не мешать, закрываю комнату и все. А ты сама себя записываешь, да? Да. Ну, просто цікаво. В последнее время я, ну, немножко поменяла формат, и я начала снимать на улице, то есть привлекла людей для того, чтобы меня снимали, и так качество съемки получается намного лучше.
Ну, я стараюсь как-то развиваться, поэтому вот решила сделать okay, так. Окей, який у вас телефон? Ви знімаєте на телефоні чи на цей IMAX камеру? Ні, я знімаю на телефоні. А який у вас телефон? iPhone 8 Plus. 8 Plus? Да. У мене iPhone 4S. Можна попробувати, звісно, і на 4S. Та є, як можна, я вже знімаю 3, а я вже 2 роки на Інстаграмі нічого не виставляв. Ну, це... А скажіть, будь ласка, ваш улюблений цей пост який? Пост? Чи є один, який просто ви не спите, бо ви думаєте, боже, який класний пост. Оскар. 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 Є Оскар-пост? Ні. Оскар-пост ні, але є пару любимих, які, вот, ну я не знаю, більше всього мене як-то задели. Не знаю, як це об'яснити. А який найбільше дивилась? Больше всего, честно, у меня есть два поста, которые смотрели больше всего, они набрали больше, чем 1 000 000 просмотров. Вау! Мы можем, алло, продюсер, Control, Houston. А можем подивиться. А, висит. У нас є нарізка відео. Да. Ви готовилися вчора. Давайте ви... молодці. Подивимось нарізку, може там буде це відео, яке набрало більше 1 000 000. Train for this, you can't fight it, you know you came for this. Там було це відео? Ні, там не було цього відео, но... А ви п'яні були чи ні? Но це прикольно було. Последнє відео – це ми знімали Вайн недавно. Да? Да. Помимо того, що я ще танцюю, я ще знімаю смішні ролики, стараюся це робити. І ми якраз з командою знімали ролик, робили, скажімо так, до-после. Як це буває в школі, коли, к примеру, парні дівчинок відшивають, а потім вони перевращаються в красивих, прекрасних, милих дам і... Тебе кидали колись? Что? Тебе кидали? Да, было когда-то. Но это было один раз и до то... До Инстаграма? Ну да, и до Инстаграма тоже, но этот человек потом пожалел о том, что это сделал. Он мертвый? Нет. Ты его в Белый? Нет. Серьезно? Слава богу, он живой. А не в Белый. То вы працюєте, пишете ці комедні скити і так далі. Да, да, да. Давайте, може, для нас щось напишіть, бо у нас сценарій не дуже. А от тобі ж постійно, мабуть, пишуть в Інстаграм якісь повідомлення, які були дивні, що пропонували дивне, окрім сексу. Боже, мне, ну, чаще всего вот именно такие дурацкие сообщения пишут какие-то арабы. Я не расистка, я люблю людей, просто когда они начинают писать: «Красавица, поехали, у меня есть самолет». Це був я. У мене є самолет. Да. Ну, все. Я не араб, але... Ну, еще бывает, когда... Ну, пишут просто вообще какие-то странные сообщения по типу, где купить грибы, или... Что это? А это наша новая рубрика, где купить грибы в Киеве? Нет. Так не только в Киеве. Спрашивают, где купить там грибы, я не знаю, в Крижополе. А я не знаю, где купить в Крижополе. Вы не знаете. Ну, я не знаю, где купить в Крижополе грибы. Где это Крижополе? Біля Вінниці. Якщо хтось дивиться зараз на... Бачите, і коли червоне світло світить, це є камера. Якщо хтось дивиться, я вже забув питання. Next. Я хотів сказати, що хтось дивиться з Крижополя, хай напише, де там купити гриби. Ну, це чому він буде головний ведучий вечірнього шоу? Ну, все тримає, всі інформації крутяться в цій голові. А я не знаю, я не хочу перескакувати, але покази буде танцювати зараз. Ми? Ну, тут. Давайте. А в нас є музика? Є в нас реквієм Моцарта, будь ласка, поставте. О, в нас є ще... Ну, я знаю, окей, бачите, вони, бачите цю штучку?
Конечно. Бачите, вони говорять з нами з Контро, і вони сказали, що буде ще один відео. Але ми після відео, хай вона потанцює. А, так давайте подивимося зараз відео і будемо танцювати. І ти теж. І ти теж? Добре, добре. Це Юра такий. Теж. Дивіться на... А відео зараз... Дайте відео. Відео дасте? Ну, ми Оскар отримаємо на технічний рівень. Давайте відео, Господи, а потім танцюємо. Як все, ви, як ви чули, що там зараз, там є просто всі... Ну, у нас монстр команда, там мінімум 84 чоловік цей контролером. І зараз вони бігають, шукають цю плівку. 35... Серйозно, ти не віриш? Я вірю. Зараз підемо на екскурсію. О-о-о! Там шведський стіл. Так... Добре, давайте поки шукають. А. Що мені подобається? Матюк. Це епік фейл. Найс! Nice. А що мені сподобалося? Мені сподобалося це, як коли ти танцювала і ти так зробила. Мені сподобалося, що... Гарний топік, так? Да? Ну, трішки там було це декольте, клас. Я не спеціально, ні? Чесно. Мені сподобалося, що матюк був в ефірі. Тобі матюк, але мені й декольте. А тобі що сподобалося? Мені все сподобалося. Серйозно? Просто, я в захваті, особливо від треку останнього. А чому це, ви... Це топ. Я думала, зараз, знаєш, включиться от пі і все, і закриють канал наш. Та ні, це неможливо, бо у нас 7.8 мільйон глядачів зараз. Згодна. А що, дівчата, а чому ви не потанцюєте? Давай. У нас? А нам треба музику. А можна нам музику? Ми зараз знімемо donde відео. Donde está la música, por favor? Tu hablar español? No. Italiano? Так, а хто буде знімати? Нам треба ж зняти це. Давай, тільки ставати треба там. Що у нас ти? Ви реально всю музику вимкнули? I'm rolling. Давайте. Давай, давай. Все? Давай, я за тобою повторю. Какая божественная музыка! Все, у нас уже есть миллион просмотров. Непогано, непогано, давай 5. Але, Істан, ти все зіпсував. Чому? Ти бачив, як треба було знімати? Та я знімав класно. Юра, твоя черга, давай, Юра, Юра, Юра. Істан, Юра. Коли знімав кліпи для Селін Діон. Що було складніше, це зняти чи тоді? Це. Тепер ти танцюєш, давай. Я перший, Юра, ви давай, разом. Ми по Юра, разом. Юра. Дві пари. Юра, давай. Давай. Я прив'язаний. Я зроблю. Це skinny jeans ночі, бачите? Готові? Так, давай. Що? Щось пішло не за планом. Оце стиль! Ти розумієш? Треба навчатися! Це thriller! Стиль богомола. Дає це режисер, так. Cause it's a thriller! Close-up, close-up, крутий план. Режисер, крутий план. Це
Геніально просто. Браво. Слухай, мені не платять за це. Тобто, мені здається, в тебе конкуренція. Юра! Юра! У мене попадає все. Юра! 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 Ні? Слухай, я придумав запитання насправді, бо я готувався, як ти та не робив. Готувався. Я знайшов пост, де ти з якимось хлопцем, і написано, а можна вимкнути, будь ласка, бо це жахливо. Добре, це божественно. Коротше, тобі точно пишуть весь час, бо в тебе така досить сексуальна оця вся концепція, так? Ти танцюєш привабливо. Тобі точно пишуть, що там літак, ну і стан писав. І при цьому в тебе був пост про те, що ти з якимось хлопцем 7 років разом вже. Так, уже даже 7,5 в цьому году буде 8. Ну, тоді все, фініш, да? 7 років і, звичайно, так по... Я жартну, ні, я жартую. А як він ставиться до того, що там сотні тисяч людей жадають тебе через Інстаграм? Ну, ми з ним не єдинажды розмовляли по поводу цієї теми і... пришли к общему выводу. Те люди, которые смотрят меня по ту сторону Инстаграма, они всего лишь наблюдают. А человек, который находится рядом со мной... Більш тактильні відчуття. Можна сказати і так. Ну, тобто, він відноситься до цього нормально. Єдине, у мене коли-то було таких пару відео, які йому не подобались, він сказав мені удалити, ну, я їх удалила. Скинеш потім, так? Так. І стану. Але він так лояльно почав ставитися, коли це почало гроші приносити? Чи типічно. Ні, він почав до цього нормально відноситися ще до того, як це почало приносити гроші. Тобто він розумів, що мені це подобається, це, ну, можливо, мене якось відвлекає від життєвих проблем якихось. І, ну, мені це подобається. Але коли почала заробляти гроші, він сказав, що давай, знімай, знімай, прямо зараз. Ні, він, ну, він просто мене підтримував. Не говорив, типу, давай, йди знімай, якщо не знімеш сьогодні один ролик, все. Вот, я сама просто себе вистраювала графік, коли мені потрібно зняти відео, і він мені просто не мішав, і все. Ну, на сьогодні в тебе вже є відео. Да, на сьогодні вже є. Дуже крутим треком. Слухай, Роман! Роман, наш ведучий новин, там чекає, він зараз готовиться. Роман, у тебе є Instagram? Yes. А ти скільки маєш цих, як то називається? Підписників. Як? Підписників. До 2000. Ну, до 2000 це 20 чи 1990? А Роман, чи у тебе є там якісь пости, коли ти, ну, попу показуєш? Полу. На пляжі, наприклад, в Ібіці. Такого ні. Ні. А в мене, до речі, теж є Інстаграм собаки. Ну, моя собака веде Інстаграм, і в нього 3000 чи щось таке. Коли мені почнуть пропонувати щось? Ну, коли ти почнеш займатися активно Інстаграмом собаки. Тобто ніколи. Ну, чому? Я бачила, деякі собачники виставляють відео своїх собак, і вони набирають дуже багато просмотрів. Але, насправді, я згадав, в мене був один комерційний пост. Є такі надувні матраси. Ти просто мотуляєш їх, отак надуваються і все. І йому запропонували розмістити пост про це, він зробив. І в мене тепер є матрас. Я його порвав моментально, але приємно. Я комерційний блогер. Ну, це класно. Що, чекайте. Продюсер говорить, що? У Романа 2000, правильно? Непогано. У Романа 2000 підписників. Вас не бентежить, що Роман зверху такий нарядний, а внизу в шортах сидить? Це... Ну, Роман, це наш... Роман, хочеш, можеш підійти? Мене прив'язали. Прив'язали? Я як Діана Глостер. А ти бачив, як Діана Глостер зараз стала з прив'язкою? Мене б'ють просто... Слухай, а ви можете мої ноги прив'язати? Звісно. Куди? І к чому? Так. До Діани, будь ласка. Так дай хоч одну ногу, ну що ти? Я можу поділитися з тобою підписниками. А скільки ти маєш підписників? 146 тисяч. Скільки? 146 тисяч. Вау! А ти ненавидиш Анастасію, що в неї більше? Найс! Ні, я це люблю. Я поважаю. Заворачуємо. Взагалі, вечорами я цим займаюся, а це не є скотчем, це з... А можеш, як називати, шкірою і з такими... Господи. Да,
давайте, слухай. Ну, Романе, новини можуть чекати, ти що? Новини там, що, аварія, там, президент там щось сказав, це вже цікаво. Ірва, ти що? А рота можна? Еноти? Рота. Єноти? Єнота. Давай, у тебе є єноти? Ні, в мене є собака. Ну, майже єнот. Вона танцює. А чому я? А чому не собакою? Я жартую всі. Давайте. А рот. А давайте, because злегшити. Я надіюся, що продюсер на це веде. Ідеально, просто ідеально. Отже, Істане, я хотів спитати в тебе. Коли ти знімав кліп для Селін Діон, вона танцювала? Думаю, що ні. Так, або ні. А, слухай, ти не слухай. Кавітація, ти знаєш це слово. Да. Я знайшов у тебе пост, що ти робила собі кавітацію, і це нормально. Ну, це гаразд. Розкажи, що це, і чому, і навіщо? Это безоперационная липосакция. Бо мені таке треба, ну і стану теж. Ну, безоперационная липосакция, да, она убирает жир на ляшках, если он, конечно, есть. А, дивись, і стан дуже волохатий. Йому можна робити кавітацію без епіляції? Чи треба спочатку епіляцію? А ти робиш епіляцію? А де? Плачі? Ні, я безплатно делаю. Та що ти робиш? Ну, давай, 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 але... Бо як, слухай, це ще класно. А який ти? Да. Давай, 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 давай разом, це буде такий екстрим клоза. Продюсери. Андрій і Міша. Михайло і Андрій. Дивіться на це. Типа, ми за тиждень чи за два знімаємо вечірнє шоу. Ви можете мене звільнити після цього? Давай. Не сильно, дай, ти що? Ти не звикла до таких вечерінки, а? А потім в Росії вийде сюжет, що в Україні душать вільну пресу, вільні ЗМІ. Закривають рота. Бачиш? Кавітація. Дивись, бо нам з Станом треба. Це що тобі роблять, що це не боляче, а ти худий після цього? Там какой-то масажер, роллер, і він ходить по твоєму тілу, пощипує в містах, там, де його водять, і какой-то ще непонятний звук в ушах слышен, і все. І ти худієш. Це боляче? Ні, це не больно. Но я проверила на себе, це ефективно. Ти була товста? Супержир. Супержир. Ну, ось тому він тебе і кинув тоді. Ні, на самом деле я була ще тоді худа, я весила 45 кілограм, а потім я розтолстіла на 10, і потім опять похудела на 10. Математика. У нас був сюжет про ментальну арифметику. Ти розумієш? Так. Взагалі, все серйозно. Я порахував все. Ти не хочеш розказати нам, що нас чекає? Давай, Стан. Передаємо чекає Роман. Роман зараз нам таке скаже про цей торнадо, то не йдіть на роботу. Сонце, ну, жарко, а торнадо буде. Не йдіть на роботу. Уявляєш, якщо дійсно вулкан, торнадо, якщо дійсно торнадо буде. Що ви постійно міняєте камеру? А ти складно слідкувати за це світло? Роман, розкажи нам про торнадо, будь ласка. Новини за київським часом. І надягни штани. Продовжуємо ранковий інформаційний випуск на центральному каналі. В студії Роман Вискребенцев. Мої вітання. Жири, відпрацьовані нафтопродукти, смоли і токсичні речовини. Це далеко не повний перелік того, що потрапляє до столичної каналізації з підприємств і закладів харчування. За законом, кожна компанія повинна мати так званий водний паспорт, в якому чітко прописана концентрація стоків, які скидаються в колектори.
Проте такі паспорти мають тільки третина столичних підприємств, стверджують фахівці. Подробиці у Людмили Толмачової. Бомба уповільненої дії у нас під ногами. Майже третина столичних колекторів перебуває в аварійному стані. Лише минулого року Київводоканалом було ліквідовано близько 10 тисяч засмічень, 90 великих поломок і піднято на поверхню майже 9 тонн жирів. Цифри шокують, але ще більше лякає перспектива того, що через постійні захаращення та пориви каналізації нечистоти можуть будь-який момент просто вилитись на вулиці. Жири забивають наші каналізаційні мережі. І їх потім дуже важко, ну якщо десь подивитися, дуже важко їх вибити з цієї каналізаційної мережі. Це дуже тяжкий труд людей, і тому ми всіх просимо поставити очисні споруди. Кожне підприємство повинно мати паспорти водного господарства та умови на скид. Але їх дотримується лише третина із майже 15 тисяч діючих у столиці. Лише серед таких екологічно свідомих і великі торгівельні компанії. Ось в цьому колекторі збираються стоки з рибного і м'ясного цехів і кав'ярні, яка працює в торговому центрі. Але перед потраплянням до міської каналізації воду очищують. Очисная система, которую вы сегодня видели, этот лос, он непосредственно дает возможность отделить вот этот жир от воды. Да? Вода утекает в городскую канализацию, а жир остается. И есть компания, с которой у нас заключен договор, которая забирает минимум один раз в квартал вот этот вот жир, и она сдает его на переработку. Чи ефективно працює система, скаже лабораторія. Для цього із останнього колодязя було відібрано 3 проби води. Якщо показники не відповідають нормам, то власнику зроблять до нарахування за очищення стоків. Тих, хто ігнорує правила, каратимуть. В Київраді готовий цей проект, який досить жорстко ставить питання екологічного нагляду і екологічних наслідків роботи кожного підприємства. От тому ми очікуємо, що ці правила будуть прийняті якнайшвидше. За словами працівників Київводоканалу, за рік столичні підприємства змивають у каналізацію 1 тонну жирів. Отож, контроль за якістю стічних вод збереже мережі від руйнування через неприпустимі забруднення у вигляді фосфатів, азоту, амонійного і жирів. А також зменшить навантаження на бортницьку станцію аерації. Людмила Тумачова, Євген Рожко, Служба інформації за київським часом. Цієї весни для прихильників здорового харчування, а також вегетаріанців, з'явилася онлайн-карта із закладами, де можна похарчуватися здоровими стравами. Зокрема, і так званою швидкою їжею. Один із таких закладів створив киянин на честь своєї матері. Тетяна Гаврильчук більше. Виявляється, страву можна їсти разом з посудом. Це реальність у самому центрі столиці. Саме тут працює заклад швидкого харчування, де суп можна з'їсти разом зі стаканчиком, в якому він подається. Киянин Віктор вирішив нести здорову культуру харчування серед українців. У мене захворіла мама і дуже швидко померла. І причиною цього був рак. Рак кишечника, це все якось зв'язано з харчуванням, самим банальним, те, що ти їсиш, тим ти являєшся. Я зрозумів, що це реально дуже важлива тема, щоб люди харчувались здорово і нічого не впливало неякісно на їх організм. Я не проти стрітфуду будь-якого, так? Але якість. Це ж все-таки людське здоров'я, і якість має бути присутня у всьому. Процес приготування не приховується, і кожен відвідувач може спостерігати за кулінарним чаклуванням на кухні. Більшість, скуштувавши страву одного разу, повертаються знову та приводять своїх друзів і знайомих. Я насправді дуже люблю субкультуру, і я знаю, де знаходяться точки, і йду завжди туди. От, наприклад, зараз я сьогодні вже була тут поряд, пішла на Олімпійську, але повернулася знову, тому що я дуже люблю ці супи, я знаю, що вони мені підходять, бо я вегетаріанка. От тому я знаю, що вони корисні. Тому я завжди, якщо є можливість, я ще на Золотих Воротах дуже часто беру, тому що там частіше за все. Мені дуже подобається. Цей персонал класний, всі завжди такі молоді, привітні. Супами у стівному посуді смакують навіть затяті м'ясоїди, а свідченням того, що робиться дійсно добра справа, є діти та їх вдячні батьки та бабусі. Батьки приводять своїх дітей і кажуть нам, що діти не тягнуть їх в Макдональдс, а тягнуть за руку, каже, дай мені суп поїсти, там, або сходи, купи мені суп. Тоді я розумію, прямо це як медаль. Тобі показують, ти робиш класну справу. І тоді це виправдано, і воно дає наснаги, енергії, і ми такі класно робимо далі. І це
також змушує розуміти, яка перед нами планка стоїть. Якщо нам батьки довіряють, я колись працював на Золотих Воротах, прийшла дівчина з коляскою, вона взяла в мене суд для своєї дитини, яка в колясці. І тому ти розумієш, що на тобі висока відповідальність, не можеш дозволити собі десь що зробити не так. Власник закладу розповідає, що над рецептами стаканчиків постійно працюють, експериментують та вдосконалюють їх. Жовтий стакан завдяки куркумі. Куркума, знов-таки, дуже корисна приправа, і ми її використовуємо для того, щоб стакан був такою от жовтою, гарною кольором. Хоча також ми робимо стакани і інших кольорів, додаючи туди буряк, чи капусту, чи шпинат, і вони виходять фіолетові, червоні, зелені. Спіруліну додавали, теж виходять такі салатові гарні. А окрім сирного, овочевого, сочевичного та гарбузового супів, можна скуштувати і незвичайні. Стандартних у нас завжди йде три в день – сочевичний, грибний і сирний. Суп дня ми кожного дня змінюємо, варимо щось новеньке. Вчора, наприклад, був морквяний з додаванням селери та пасти тамаринду. Так, за день до того був овочевий суп на основі кабачків та болгарського перцю. От, сьогодні це мексика, це суп на основі червоної та чорної квасолі з томатами, перцем чілі, болгарським перцем, тобто він такий з пікантною гостринкою. Віктор зізнається, що має мрію заради світлої пам'яті своєї мами популяризувати субкультуру на високому рівні вуличної їжі. Адже добре знає, що здорове і якісне харчування дозволить вберегти не одне життя. Шановні телеглядачі, пам'ятайте, у нас один обов'язок – бути щасливими. Так сказав Рей Бредбері. А я скажу вам так. Такими були новини на сьогодні. З вами був я, Роман Вискребенцев. Бережіть себе і своїх близьких. Бажаю вам приємного, успішного і гарного дня. Стан, ти тепер розумієш, чому Роман – філософ? Роман! Нереально було. Два Оскари. Рей Бредбері, так? It's nice quote. Слухайте, до речі, про новини. Я знайшов за диваном свіжу пресу. Може, там погода? 1 квітня. Ні, погоди тут немає, погода, але є... Погода, ми вже знаємо, що буде з погодою, зараз торнадо, надо, не так. Переживайте. Сьогодні Всесвітній день без тютюну. Ми про це не сказали. Ти куриш? Ні. Я курю. І я не курю. Давидов, одинички Слим. Сьогодні не куриш, бо сьогодні Всесвітній день Запізно. Без тютюну. А ми зараз, ти маєш щось по проду? Я можу щось сказати швиденько? Так. До того. Давай. Бо я розумію, тут кожна хвилина це бабки. Я чекаю. Розумію. Кожна хвилина ми заробляємо такі гроші. Тобто я живу на Оболоні, я вже вам сказав 20 разів. І там є такий кіоск маленький, де я купую... я купую сигарети. То я підходжу до дівчат, я кажу, дайте, будь ласка, Winston Slims. І мені кажуть, після Моршинської. Я кажу, що? Я кажу, Winston Slims. Що? Winston Slims. Вінстон! Дивовижна історія. Я так думаю, що після цього погода це дуже так органічно і в тему. Тому, за даними Українського гідрометцентру, 31 травня на території Київської області без опадів. Вітер північний 7-12 метрів за секунду, температура повітря у столиці плюс 28, плюс 30. На Київщині, у Вишгороді, Баришівці, Яготині – від 25 до 27 градусів тепла. У Тетерєві, Фастові, Миронівці – 27-29 градусів із позначкою «плюс». У Борисполі – плюс 27, плюс 28, у Білій Церкві – плюс 28, плюс 30. Браво! Ні, це ще... Як ти могла так зробити? Ну, просто. Це нереально. Це Гремі за найкращу погоду. Ну, це Гремі, да, бо Гремі. Це типа. Бо дуже музично, лірично, поетично. Знаєш, скільки років я це тренував? Слухай, я такий втомлений собі. Та мені по барабану. Я просто. Ноги. Я вміщаюся в кадр. Ні, ноги не вилізають. Да, я почую пізніше. Добре. Отже. Миронівка 27-29 градусів. Так, а давайте, знаєте, про що поговоримо? Спорт-рубрик. Спорт. Звідки ти знаєш? Давайте по спорту. Звідки ти знаєш? Роман мене навчив, як з цим.
Ну, вирішить якої. Роман! Ви бачите очі? Ну, ці гіпнозові очі. І він мене навчив, як читати думки. А ти знаєш, хто буде спортновини нам розповідати? Ні. У нас є такий гарний хлопець, тобі б сподобався. Зараз побачу його. Його звуть Ігор. Він амбал. Ігор. Клас. Ігор Мартиненко. Давай. Я? Так, чи... да, давай, кажи. Ігор зараз нам буде читати спорт. Ігор. Добрий ранок, друзі! Традиційно для цієї пори ми говоримо про спорт. Я, Ігор Мартиненко, вітаю вас! Сьогодні будемо говорити про матч збірної України з футболу. Контрольний товариський поєдинок. Фактично ось цей такий міні-турнір, міні-серія, тренувальна сесія для нашої збірної завершить весь футбольний сезон для України. Сьогодні будемо грати проти збірної Марокко. Така північноафриканська команда досить міцна і цікаво саме на їхньому тлі перевірити готовність підопічника Андрія Миколайовича Шевченка. Дуже цікаво, враховуючи, що Марокко буде виступати на чемпіонаті світу цього літа і буде змагатися проти також дуже цікавих та сильних команд проти збірної Іспанії та Португалії, між іншим, а також проти збірної Ірану. Окрім діючих та минулих колишніх чемпіонів Європи та світу. Також Марокко намагається отримати чудовий та корисний досвід саме проти матчу нашої збірної. Але дуже цікаво, що цей матч може стати останнім в цьому календарному футбольному саме році, сезоні, який завершується через те, що матч, який мав відбутися у неділю, 18:00, Албанія-Україна, скоріше за все, не відбудеться, тому що на стадіоні Вевіані, ось таке невеличке французьке місто, яке славиться чи не найкращою у світі мінеральною водою, але газон там геть жалюгідний. І зараз в екстреному порядку шукають стадіон, але можуть його так і не знайти. Отож, фактично, цей матч дуже вірогідно стане останнім для збірної України. Це, звичайно, прикро, тому що хотілося б ще один поєдинок і перевірити і молодь, і наших досвідчених футболістів. Тим більше, що вже далі, восени, на початку вересня, ми будемо грати і проти чехів, і проти збірної Словаччини. Це буде Кубок європейських націй, такий собі старт європейської футбольної кваліфікації. Отож, далі буде. І, звісно, сьогоднішній матч неможливо прогавити. 21:00 за київським часом на стадіоні Стад де Женев, швейцарській Женеві. 30-тисячна арена буде приймати сьогодні матч Україна-Марокко. Отож, будемо вболівати за збірну України. А наразі про спорт це все. Я дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого та кажу перемагайте! Так, ми зараз переключаємося, це київський караоке. Працює один, два, три. Є музика? А яка твоя улюблена пісня? Та не пісня, а мікрофон працює? Працює? Так, чудово. А яка у тебе улюблена пісня? Я меломан. А? Меломан. Що це? Люблю всю музику. Ні, окей, але одну пісню нам скажи, бо ми зараз поставимо, будемо нам караоке робити. Одну пісню? Ну, яку пісню? Яку ти пісню знаєш? Добре. А давай гімн України. Та ні! Або так. У тебе паспорта навіть немає українського. А ти текст знаєш, до речі, українського гімну? Да. Так. Ну. Не да, так. Ну, яку гімн буде... Та ні, не можна гімн, бо це серйозно. Ну так, це... Так. Яка, одна попс-пісня українська. Яка? Давайте... Червону руту. Її всі знають. Ви можете музику до Червоної рути поставити? Вони зараз шукають, Роман. Ти будеш співати? Зараз все суспільне шукає. Я слів. Вони зараз шукають. Все суспільне шукає. Я зараз слова тобі знайду. Та ви що? Давай, Роман, нарешті ти відкриєшся в нас. А, ви хочете, щоб я заспівав, так? Ну, каріоке. Так, я вже шукаю. Ага, поки що така пауза, я б хотів заспівати так. Свого репертуарчику. В виставі «Висацька історія» грав, Ріфа там співав. Трішечки, може мене підправиш, добре, істе? Так. When you eject, you eject all the way from your first cigarette to your last day. When you eject, you stay a jet. А чому ти завтра не будеш співати?
Червона, червона рута is ready. А давайте всі разом. Давайте. Okay, ready and roll. Де музика? О. О, Роман, go. Давай. Є слова. Ти признайся мені. Звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чарзіля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти, о, він. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода, свій мир. Бачу я тебе в снах, ну, у дібровах зелених. Позабути в стежках. Тут зручніше. Все, окей. Ну все, Романе, ну все, ну так. Слухай, я бажаю успіхи на роботі в Троєчні. Слухай, ти можеш співати новини? Так, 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 так. Співати. А ми можемо червону роту? Там є стиль, просто я не можу. Реп, ти можеш начитувати? Сьогодні в броварах. Ти чув цей фейдаут? Так, так, мастерно. А є якийсь приклад? У вас. Ну, чекай, а ось там папірці. О, да-да-да. Серйозно, зараз дамо. Зараз співаємо новини. Це гіпертехнологія. Це... Ось. Ага, у Борисполі заборонили цирк співати з тваринами. А можна біт? Істан. Біт? Біт, можна біт? Та я просто продюсер, біт. Це Юра буде тобі бітувати. У Борисполі заборонили цирк з тваринами. 30 травня депутати Бориспільської міської ради прийняли таке рішення. Про це сповіщає на своїй сторінці Facebook спільнота YouAnimals. Варто відзначити, що органи місцевого самоврядування наділені повноваженнями щодо узаконення заборон шепіто. На сьогодні цирк з тваринами не приймають Київ, Дніпро, Івано-Франківськ, Черкаси, Ужгород, Рівне, Луцьк, Кам'янське, Ірпінь, Коваль, Канів, Богородчини, Боярка. До переліку цих міст долучився і Бориспіль. Ось так, у Бориспілі заборонили цирк з тваринами. А чому? А знаєте чому? Чому? Не знаю. Роман, слухай, це шикарно було. А яка у тебе, який у тебе піджак улюблений? Цей чи те, що ти носив два дні тому? Я люблю весь свій гардероб. А тобі який подобається більше? Минулий. Минулий, так. Хочеш, я дам тобі приміряти? Це просто класика. Можу, можу. Давай. А мені штани, будь ласка, дай приміряти. Штани, на жаль, можу. А я залишаюся сьогодні у студії, судячи за цього. Обережно. Так, але в нас час, а нам треба ще подивитися. Нас ще хвилин. 10 секунд. Нас залишилася хвилина. Ні, серйозно, ми вже встигаємо сюжет. Пропорція голови до тіла взагалі не грає. Подивитись на Істана у піджаку, дуже гарно. Ти зовсім інша людина, ти знаєш у піджаку? Такий зразу ж серйозний. Але неприємно. Неприємно, так? Ні. Слухайте, шкода, але... Без нього краще. А я сьогодні лівчик не ношу. Це як, ти знаєш... Ти як канадський Джеймс Бонд. Ні, ти як Роман Вискребенцев, і тому, ну, якось... Ні, ніхто, Роман — це нас єдиний Роман. Унікум. Да. Шкода, що ми не зможемо подивитись сюжет, бо Леонардо Ді Капріо дав ексклюзивне інтерв'ю нам півтори години, і це просто дарма. Прощаємось? Прощаємось, так. Peace out, babes! Сьогодні у нашій студії був неймовірний Істан. Крутий Юра. Я Діана Гостер і, звісно, Роман Вискребенцев. Ми вам бажаємо гарного дня і сподіваємося, ви сміялися також багато, як і ми сьогодні. 12 Оскарів. 12 Оскарів! Щасливо! Даруємо вам.